Всем привет! Всем привет! Новое видео по поводу содержания, проблем, услуг, радостей, горя, що може преподнести BMW E38. Значит, достав мене следующий момент, а именно стук досок при полупустом баке. Вот такий звук на неровностях. Значить, по інтернету погуглив, знайшов, вроді як люди жалуються на цей клапан, обратний клапан, який стоїть в заливной горловине в самому низу бака. І дійсно, коли коли бак повністю повний на 60 плюс літрів, звука нема. Якщо бак літрів 40 и меньше, есть звук. В данном случае, собственно, при полном баке залазив под машину и шланг именно де подземне горловина. Там під колесом його можна дотягнути, входить вниз бак. І був чути вот такий звук. Ну, собственно, дальше процедура проста. Снимаем сиденье. Отворачиваем 1, 2, 6, 8 гайок. Засовываем руку по локоть. И вынимаем на таких защелочках вот эту деталь. Свій номер. Ну, суть її вроді би як для того, щоб при розгонах, торможеннях під уровні вона вроді як должна перекривати бензин в горловину, щоб не хлюпалось. Но по суті, от я зараз покажу, і буде видно, вона не герметична, ця заслонка при любых розкладах. А стук, скорее всего, появляється із-за того, що от є вироботочка, наверное, з годами. Воно видно, овальне стало отверстие, і вона гуляє. Вот эта крышечка. То есть вот тут хорошо все видно. Оп. Де оська стоїть, воно видно овальне отверстие уже. Я так понимаю, с годами вот этих манипуляций вона со временем розбивається і, возможно, потом починає клацать. Ну, в общем, заодно ну, в баке ще относительно чисто. Будем почистим сіточку бензонасоса. Оцю ось всякой каки. Ну и соберем назад. Все. Всем спасибо за видео. О результатах я ще отпишуся внизу под видео.